понад 135 тисяч осіб, які користуються громадським транспортом Тернополя, мають або картку тернополянина, або неперсоніфікований проїзний електронний квиток, розповідають у підприємстві «Системний зв'язок». Серед користувачів чимало студентів, мають можливість виготовити собі таку картку й іноземці. Для іноземних студентів, які навчаються в наших вищих навчальних закладах, є можливість виготовити студентську картку. Їм потрібно мати з собою студентський квиток, посвідку на місце проживання тимчасове, паспорт. Посвідку вони беруть в Державній міграційній службі, тобто всі студенти, іноземці мають ці документи, вони приходять сюди з пакетом документів, можуть з оригіналами, копії їм тут роблять на місці, фотографують, подають. Для заповнення анкети на виготовлення соціальної карти тернополянина іноземні студенти можуть звернутись у ТОВ «Системний зв'язок», що знаходиться за адресою Чорновола-1. Через місяць вони сюди приходять, забирають картки, вони в них зеленого кольору, так як студентів. Користуються вони цією карткою, доки вони навчаються тут в навчальних закладах. Маршрутка вартує 6 гривень, тролейбус – 2,50. Також нагадаємо, для тернополян, які використовують персоніфіковану соціальну карту, діють знижки. До прикладу, у мережі аптек «Борис» та «Ромашка», а також… В сервісному центрі «Радіосервіс» там 5% для пільговиків. Вони пред'являють ту картку, їм дається знижка. Також в лікувально-діагностичному центрі «Руматет» там також діє знижка 5% для всіх власників карток пільгових безпосередньо. І в ресторан «Музей Галицький замок» там також 5% знижки.